Я художник з України, зі Львова, Іван Турецький. Учасник панеру міжнародного. У нас приймали також участь художники з Хорватії. Скажемо, у мене бачення, знаєте, взагалі в цілому, що таке розуміння мистецтва. Я не знаю, наприклад, мови хорватської, ви не знаєте української, а мистецтво є спільне для нас. Ми всі розуміємо один одного через мистецтво, через картини, через твори, через все. І ця мова є міжнародна. Це мова спілкування, яка є надзвичайно, скажімо, комунікабельна. Ну, останній, скажімо, період моєї творчості в основному побудовано твори на абстрактній формі зображення. А вона, це, скажімо, надає можливості прочитання твору кожним чоловіком окремо. Хтось щось в чомусь бачить своє, хтось через кольори розуміє по-іншому. І це надає, знаєте, кожній картині індивідуального прочитання. Бо коли в певному реалізмі ви попадаєте в заведену конкретну тему, то тут ви маєте можливість свою розвинути свою уяву. Наскільки ви це сприймаєте, чи воно так вам, ну скажімо, подобається. Надихає дуже природа, музика, настрій, який може помінятися взагалі, скажімо, природні явища, такі, ну, все. Спілкування з людьми – це також надзвичайно надихає, тому що ти когось впізнаєш і робиш, хоча роботи є, скажімо, по своєму виконанні абстрактні, але вони дуже залежать від того, з ким я маю контакти, які я маю бачення, як звучить музика, що бачу. Дуже це враження. Хорватія дуже красива. Вона надзвичайно, скажімо, надзвичайно красивий край. І я перший раз тут, і в мене колосальні враження. Взагалі, група художників, вона взагалі перший раз тут, більшість, всі. І надзвичайно це, скажімо, ну, трошки, може, погода наша, львівська, так, у нас так більше дощі йдуть, але тут... Я вже, так скажемо, досить багато виставлявся за кордоном, крім України. У мене були виставки в Італії, в музеях, і в галереях, в Швейцарії, в галереях. І в Італії, ну, досить багато було. І так вийшло, що так склалася умова. В Лондоні серйозні галереї, в Сингапурі. От зараз недавно надавали роботи до Сполучених Штатів, ну, скажімо, по всьому світу. Скажімо, мистецтво, воно так, скажімо, дає можливість спілкування з різними людьми, з різними галереями. І, скажімо, його складно комусь нав'язати, але це кожен сприймає для себе як своє. Якщо воно йому надає, знаєте, прочитання тої твору, картини, то воно стає йому рідне. Тоді, знаєте, ну, скажімо, мені надзвичайно подобалися виставки в Італії. Бо італійці емоційні, вони дуже так сприймали яскраві мої роботи, картини такі, все, і дуже, ну, було досить добре. І просто наша ситуація з війною дуже змінила. Бо в мене були заплановані виставки і в Лондоні, і в Мілані, і все, але ситуація така, що зараз, ну, чекаємо перемоги, а там все буде добре. Вплинула війна в тому плані, що надзвичайно було складно перших півроку щось робити, малювати. Взагалі нічого не можна було, скажімо, тримати якийсь олівець чи фарбу, пензель в руках, бо весь час голова іншому завантажена. Але мені телефонували, дзвонили там з Лондона арт-ділери, які навіть запросили роботи дати на Сотбі для того, щоб продати для допомоги для України.
і ну, робота, і були декілька художників також з України, які надали роботи, вони продалися, і ці кошти пішли на Збройні Сили України. Але взагалі надзвичайно складно працювати, коли ти уявляєш, знаєте, що відбувається в тебе. Хоча Львів є досить далеко від фронту, це місто, але країна і при тому всьому, знаєте, та інформація, вона не виходить з голови. Ну, основний живопис у мене полягає це на полотні, акриловими фарбами розпочинаю і закінчую олійними фарбами роботи. І в мене досить, ну, скажімо, такі маленькі роботи, як я тут представив, це для мене невеликі формати, а в основному більші розміри малюю. Бо, ну, скажімо, абстрактна форма, вона іноді краще проявляється, як є більший формат роботи. Коли ви стоїте і бачите цей твір такий, що він по розміру, тоді воно дає інше звучання. Але я, будучи у Спліті, дуже так знайшов магазин, який продає музику, музичні CD-диски. Я купив хорватську, бо в мене нема хорватського джазу, хорватських виконавців. Все, я включаю собі, і воно музика, мелодія задає ритм, навіть колористику. Мені дуже це, якщо щось буде так звучати, я щось зроблю якісь роботи, які пов'язані з нашим перебуванням в Хорватії. Я хочу побажати і подякувати, в першу чергу, хорватам за підтримку України. Це, знаєте, коли кожний, ти відчуваєш, що ти не один. Це велика сила, коли в нас тут присутні художники, і от в мене син в армії там на фронті, когось чоловіки на фронті, художниці, всі задіяні в цій. Коли ти відчуваєш тепло і погляди, і коли ти заходиш і кажеш, що ти з України, і до тебе ставлення таке, це надзвичайно надає сильні емоції і підтримку. Я дуже вдячний за це вам. Олена Звір, я сам умітник, я сам радимся текстил, художественний текстил. І дійшла сам у ову колонію, у ове прекрасне місто. Да, радимся умітниками і моє оквір у овом ової колонії було да научи люди, кої не маю інспірацію, да направим нешто, некакві текстильні производи, кошалове. Сада ми видимо результата нашого рада. То пуна позитив і ові шалове, кої сте видите, можемо представити. Я радим са свілом і волім модерно іскусство.
і різні техніки текстильні. Ось моя інспірація. Відім нещо, імам некі відчуці, так? От, і то ми інспіріра, і я не знам, як ото раді. Радім, і іма некі люди, коїм то відговара. Главним користам боєм акрили за цвілу, за текстил, і то зависи, каква тема і нещо, і так і користам різні бої. Не волим пуно цирно ілі нещо негативно, волим позитивно, светло. Радимо сво пуно. Били смо прошла година на колонії у Німачкої. Урадила сам 4 слики і спродали смо всі 4. То є тяжко, ми помагаємо за децу, кої приживали то все. Помагаємо за жені, кої є сестра. Так, то є наша лікарська така. Коли дійдемо в неку місто, йдемо у шетню, глядам, молимся. Молитва за мене є важна, дуже важна. Я їм верю, що чоловік, я верю Господу, і він мені сказав, що він є номер один, я номер два. Зато не мав ніякої корони і радим. То, чесно, сада тяжко мені докаже ово. Не знаємо, що чи бути сутра. Сама знам єдно, я сам жена позитив і я морам да урадим атмосферу позитивну око себе. І то нема везе, каде, са кима е се. Пуно ми се свіже. Я сам перший пут у Хорватську і пуно ми се свіже. То є прекрасна страна, прекрасні люди, приймаю нас на високому. Пуно захвалюємо за гостоприємство і добродушницю. We'll be right back.
Добрий день, я сам Оксана Гегедиш. Я є академська умітниця з України. Живемо овді у Рогозниці око 5 годин. І зараз хочемо представити ізложбу познатих українських академських умітників, сліки, які направлені овді. Єдна частина, єдна діла овді у Рогозниці, де був пленер, де ми радили пленер. І друге діло, друга частина ових сліків довезли з собою. І хочемо представити хорватській публіці. Маємо пуно надихнутися від моря, від сонця. І так ось ми хотіли передати і показати ові сліки, які придають ову ліпоту хорватського моря, хорватських лепі погляди на море. Глядемо на море, глядемо на неку природу і так маємо пуно надихнуча за те, що пуно є лепо і так можемо то принести ову інспірацію на платно, боями, даємо тому душу, ліпоту. Мої сліки домінантні теми є, то є цвече і море. Цвіче, море, природа. І овді я поставила моя сліка є валове, вейв, сазове, велика, яка придає велику снагу мора, велику силу і велику ліпоту. Я сам радим платно, на платну, ульєвними боями от ульє і акрил. Сада маємо, на жаль, ову ситуацію з ратом і хочемо показати, особливо я радила, була моя ізложба у парламенту, що це тиче рата в Україні. На жаль, така є ситуація і можемо істо і ову ситуацію показати. І мам сліки, що це тиче рата. І мам сліки, вони овді не є ізложені, але і мам сліки, які показують свою трагедію українського народу, геноцид українського народу. Так, а ось всякі люди надамося на нещо більше, що це тиче нашої землі. Хотіли б ми, щоб Україна була сретна, щоб була градила свою будучність у сречі, у міру. Наші люди є пуно добрі, так, волять радити, пуно талантовані. І надамося на те, що рад поникат завершиться і все буде у реду. Да, була, мала ізложбу у галерії на Перестілу про культуру. Істо було овді моя ізложба у Редісону, а також радила у Рогозниці у Маріні Фрапа. І то. Ну і саме овді. Була я приймала участь у можна 20 ізложбах по цілому світу, Австрія, Італія, і Словакія, Словенія. Була сам учасником у пленерах і у Маджарської, і у Словакії, і в Україні істо. Так. Я би, як умітник, знаєте, вірую у саме добре і хотіла би, щоб то було добре. Щоб було добре за всі люди. І у Хорватської, і в Україні, і у цілому світу. Щоб люди волили один другого, щоб люди створили нещо лепо, добре і був мир на цілому світу.